талановито і яскраво можна навіть імунітет зміцнювати. Як це зробити за допомогою спеціальних вправ, дізнаєтеся у рубриці «Хвилина здоров'я». Доброго всім здоров'я! Дихати означає жити. Сьогодні ми будемо виконувати вправу номер 3 із знаменитої гімнастики Олександри Стрєльнікової, яка називається «Обняти плечі». Для цього обняли плечі, але не без сили. Рух робимо вільно, таким чином, змінюючи руки. Можна руки не змінюватись. На кожен рух виконуємо шморгання носом. Виконуємо 32 вдихи-видихи. Отже, вправу починаємо. Один. Вісім. Можна трішки швидше робити другий цикл. Один. Дихання при цьому не треба накачувати, йде природній видих. Виконуємо вправу 32 рази і будемо щасливими і здоровими.